Мирні переговори між Україною та Росією можуть розпочатися вже цієї зими. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зазначив, що країна планує брати активну участь у будь-яких переговорах, коли, власне, 1 січня розпочне головувати в Європейському Союзі. Ну і тут є цитата: «Хочу, щоб Польща була країною, яка не тільки буде присутня, а й задасть тон рішенням, які мають забезпечити безпеку в регіоні». Ну і, власне, якщо ми вже заговорили про безпеку і мирні перемовини, то давайте поговоримо з вами про яструбів миру і про великого миротворця. Заодно радник глави ВСУ президента Михайло Подоляк з нами на зв'язку. Пане Михайле, я вас вітаю. Вітаю, так. Пане Михайле, а чи не здається вам, що, знаєте, у світі трошечки забули про головну мету, про правильну фіналізацію цієї війни і сконцентрувалися все більше на тому, щоб посадити Росію і Україну за один стіл перемовин? Ну і, відповідно, добре це чи погано? Давайте про це поговоримо. І це і не добре, і не погано. Це просто приведе до ще більш фатальних наслідків, якщо, як ви правильно говорите, не буде справедливого фіналу в цій війні, якщо Росія не буде примушена до того, щоб все ж таки дотримуватись норм міжнародного права. Вона цього робити точно не буде, якщо на її умовах за столом переговорів вона буде знаходитись. Але, ну, знову ж таки, повертаємось до концепції сучасного світу, сучасної цивілізації. Вона ж тому так і розвивається від кризи до кризи, від проблеми до проблеми, платить високу ціну на кожному історичному етапі. Тому що хочеться простих рішень в складних проблемах. Ну, дивіться, країни, які не занурені у війну, так, вони є партнерами України, але їм здається, що вони втрачають, наприклад, там можливості вкладатися в ті чи інші бізнеси, в можливості заробляти кошти, в можливості там будувати більш якісний рівень життя в своїх країнах і так далі. Вони вважають, що якщо вони, скажімо так, ну, зникнути ключову фундаментальну проблему, ну, принаймні, замаскують її, то вони тоді зможуть займатися собою і не будуть відчувати оцього комплексу меншовартості за рахунок того, що ми нічого не можемо зробити для захисту в 21-му сторіччі європейської країни від прямої агресії великої ресурсної держави. І так далі. Тобто вони хочуть не мати оцих психологічних проблем. Давайте вже відверто. Психотерапевтичні сеанси це називається. І ще й слово «мирні переговори». Мені дуже подобається слово «мирні». Я розумію, якби був конфлікт там затяжний, десятки років, да, там спірні території якісь, я розумію, що там навколо цього можна було б казати, ну давайте все ж таки прийдемо до якогось там мирного формату. Але коли ми маємо справу з юридично фіксованим форматом прямої агресії однієї країни на територію іншої, то тут не може бути миру. Да? Ну, слово «мир» за рахунок, давайте ми зараз негайно сядемо за стіл переговорів, в цей момент буде припинення, наприклад, припинення вогню. Росія, до речі, наполягає на чому? Вона ж чітко говорить, дивіться, вони фіксують і устами суб'єкта Лаврова, і сам Путін, і сам його Пісков, і так далі. Вони ж що говорять? Вони ж говорять відверто, дивіться, а в нас все зрозуміло, ми готові негайно припинити вогонь, якщо Україна добровільно віддає 4 області повністю, 4 ще раз повністю, без всяких там переговорів. Тобто хтось говорить, та ні-ні, ми сядемо за стіл переговорів, там є лінія розмежування, це не означає, що ми маємо віддати всі території повно. Ні-ні, вони говорять, за столом переговорів маємо вирішити, як саме ви будете передавати нам всі 4 області, включно з тими територіями, які ми не захопили силовим шляхом. Друге, ви відмовляєтесь від НАТО, від армії, від зброї, тобто ви маєте повернути в НАТО всю зброю, яку вам надали сьогодні, і повернутися до радянської зброї з точки зору оснащення своєї маленької мікроармії і так далі. Ну і третє, повернути домінування російської культури, мови і інформаційного простору в свій простір. Да, вони ж відверто говорять, телебачення має бути російським. Ну, тобто ми вас, Катю, маємо закрити, ну, щоб вас не було, ну, тому що ви якось неправильно щось говорите, і головне, не на правильній мові говорити. І тому вони мають повернутися. Чесно кажучи, вони ж ці умови чітко фіксують. А всі інші, коли говорять про мирні переговори, роблять вигляд, що вони цього не чують. Ну, вони говорять, ні-ні, ми цього не чуємо. Ну, тобто, це ж країна-агресор, чого ми маємо її чути? Ми сядемо за стіл переговорів, і там будуть наші умови. Які наші умови? А наших умов немає. Немає в цьому проблема. Окрім України. От Україна чітко фіксує. Давайте так. База, міжнародне право, база, територіальна цілісність, база, взаємні гарантії безпеки. Ну, мається на увазі Альянс проукраїнський.
проти, якщо ви хочете зберегти альянс автократичний, ну давайте дамо їм гарантії безпеки, що ніхто не буде їх там засуджувати і так далі. Я зараз сарказмом говорю, тому що я не зовсім розумію, яким чином можна домовитись, наприклад, з агресором і сказати, що ну міжнародне право існує, не можна просто прийти до когось додому і вбити когось. Ну тому що Російська Федерація це зробила в десятках тисяч випадків, і якщо вона не буде сидіти на скам'ї підсудних, і виконавці, і ті, хто є замовником цього типу злочинів, і так далі, ну це означає, що міжнародне право не існує. Тому дуже добре, з одного боку, я тут підсумую, з одного боку, дуже добре, якщо за столом переговорами будуть сидіти країни, які дійсно є щирими партнерами України. Ну, в даному випадку ми говоримо про Польщу. Да? Ну, в мене немає сумнівів, що вони будуть займати достатньо жорстку позицію, про українську позицію, будуть наполягати на необхідності правильно фіналізувати війну. Але з іншого боку, Російська Федерація хоче сісти за стіл переговорів саме для того, щоб ще збільшити тиск на дипломатично пропагандистський тиск на глобальні спільноти і сказати, дивіться, ну ми готові, хай віддають, так що це ж ну не виглядає як війна, яку хоче вести тільки Україна. Ми ж просто прийшли їх побивати, ми вже там вбили велику кількість людей, ми хочемо паузу для того, щоб переоснастити свою зброю, а потім ми будемо далі вбивати, але ж ви нам дозволяєте це робити і так далі. Оце хоче зробити Російська Федерація. А ви... Тому всі хочуть повернути. Да. Ви сказали про те, що немає ніяких домовленостей, немає ніякого конкретного документу, та як вони собі бачать врегулювання ситуації Росії з Україною, як вони її називають, а ми говоримо про те, що це війна Росії з Україною, відповідно, і ніхто не має концепції, та якої вони собі бачать. Ми чули ці версії Дональда Трампа до виборів, який казав, що він щось скаже Путіну, щось скаже Зеленському, і за 24 години завершить війну. Тепер, коли у Трампа питають, він каже, я намагаюся це зробити, тобто ми розуміємо, що вже впевненості менше в його словах. І ми чули в його інтерв'ю дуже неоднозначну думку про те, що коли в нього спитали, чи говорив він з Путіним, він сказав, що ні, потім сказав, що ну так, але я не хочу про це сильно говорити. Тобто я так розумію, що оці про 10 хвилин зустрічі з Зеленським ми знаємо, з президентом України, а ще була, я так розумію, телефонна розмова з президентом Путіним, президентом нелегітимним, як ми розуміємо, тому що не було ніяких виборів, але тим не менше. Тобто він говорив з Путіним, але концепції того, як він собі бачить вирішення війни, наразі досі немає. Абсолютно так. Я тільки декілька ремарок. Ну, по-перше, не готовий коментувати, що робить Трамп чи не робить. Ми все ж таки працюємо в адміністрації іншого президента, да, і зрозуміло, що пан Трамп має там право дзвонити, спілкуватись, робити публічні заяви будь-якого типу, якщо він вважає, що це буде там підсилювати Сполучені Штати як такі. Але ремарки в чому? Дивіться, пан Зеленський вже чітко фіксує. Дивіться, перестаньте жити в якихось там дивних ілюзіях. Російська Федерація не зацікавлена в фіналізації війни ні на яких умовах, крім своїх. І то це буде фіналізація попереднього етапу, ну, вірніше, там, другого етапу війни. І підготовка до наступного. Тобто, навіщо ви створюєте якісь ілюзії, що можна з Путіним про щось домовитись і так далі, тому подібне? Давайте все ж таки повернемось до того, про що ми постійно говоримо. Це на цьому наполягає президент України. Подивіться, є якісь правила, давайте до них повертатись. Є якісь концепти невідворотності покарання за щось. Ну давайте до цього повертатись. Чому ви завжди хочете простимулювати Росію в тому, щоб вона продовжувала експансію в різних виглядах, а потім знову ж таки перейшла до іншого етапу гарячої війни, і все ви хочете це зробити за рахунок чомусь України. Чому ви не хочете брати на себе солідарно з нами відповідальність за те, що міжнародне право спробує зруйнувати, а ми хочемо разом, так, в іншій там варіанті Україна, в інших варіантах наші партнери, але все ж таки це захистити. І не може тоді бути ніяких компромісів за рахунок України. Ну і навіть за рахунок Росії не може бути компромісів. Росія має програти обов'язково у всіх сенсах, знову ж таки, цього слова, не тільки в мілітарному сенсі, в дипломатичному, і в інформаційному, і так далі. Але є ще одне про те, що ви правильно говорите, і це всі роблять вигляд, що цього не розуміють. Для Росії сьогодні, ще раз, для Росії сьогодні важливо не, скажімо так, досягнути перемоги над Україною. Територіально це неможливо. Ми ж з вами це усвідомлюємо. Ну, 3 роки практично війни, там мільйон людей втрачено, ну, у всіх сенсах, знову ж таки, в Російській Федерації вбиті, загиблі, зникли, які втекли з території Російської Федерації і так далі. Тобто,
перемогти мілітарну Україну Росія не може. Більше того, це і не буде вважатись перемогою, ну, окрім там пропагандистських наративів, це і не буде вважатись перемогою, тому що Росія на внутрішньому ринку, ну, і на зовнішньому ринку говорила про що? Що вона з такою країною, як ми з вами, там, за 3, там, 7, 14, 21 день в одну калітку все зробить і так далі, буде тотально контролювати цю країну саме мілітарним шляхом, через не там політичними структурними змінами, не там втручанням в політичні процеси, а саме мілітарним шляхом. Цього всього немає, не буде, і в принципі перемоги Росії в Україні точно не буде в тому сенсі, про який говорила Російська Федерація. І тому Росія сьогодні змінила парадігму фіналу цієї війни. Вона хоче приниження саме Сполучених Штатів. Дивіться, ви перестали допомагати Україні, ви практично відмовились від протистояння, ви практично погодились з тим, що ми є глобальною державою, ви практично погодились, що ми можемо домінувати через насилля, і тому ви будете сидіти з нами за столом, де ми будемо ультимативно щось вимагати. Оце концепція Путіна. І, чесно кажучи, для мене дивно, що це не розуміють Сполучених Штатів в повному обсязі. Ні, вони зараз занурюються глибше в цю проблематику. Я думаю, що вони будуть інакше дивитись і на мотиви війни, і на Російську Федерацію. І це буде непогано. Я все ж таки очікую, що аналіз, скажімо, буде проведений для нової адміністрації, вже адміністрації 47-го президента. І вони набагато більш глибоко будуть розуміти, що саме сьогодні хоче зробити Російська Федерація. А що хоче Російська Федерація зробити, щоб світ, фіналізація, дивіться уважно, тут дуже важливо, щоб демократичний світ погодився на фіналізацію війни тільки в сценарії Путіна. Сценарій Путіна означає приниження європейських і євроатлантичних демократій за рахунок того, що вони відмовляться частково там чи повністю, немає різниці. Відмовляться від підтримки фінансово-мілітарної підтримки України, зафіксують лінію розмежування там, де це буде бажати зафіксувати Російська Федерація, і після цього домінувати в інформаційному просторі будуть ультимативні промови Російської Федерації. От про це йдеться. Вже не йдеться про Україну, і, чесно кажучи, грати в цю гру. А давайте ми там з Путіним про щось домовимось, так він хоче вас принизити, тому що Україну він боїться. Я хочу, щоб ми знову ж таки це підкреслювали. Україну він боїться, він розуміє, що зайшов туди, куди точно не треба було заходити, заплатив за це просто там величезну ціну, але він хоче отримати перемогу, сатисфакцію за це за рахунок приниження Європи і Сполучених Штатів. І він по цьому шляху рухається. І чому цьому не протидіють? А як цьому протидіяти? Достатньо просто. Набагато більш жорсткі публічна риторика, ну, виконання там немає різниці, того ж пана Трампа. Набагато більш жорсткі дипломатичні обмеження, призупинка членства, ультимативна призупинка членства Росії в тих чи інших міжнародних інституціях, іншого рівня санкцій, які будуть десь там, знаєте, підходити до ембарго торгівельного проти Російської Федерації, от такого типу. Жорстка риторика по відношенню до партнерів Росії, таких там країн глобального півдня, скажіться, ви з ними працюєте, тоді ми обмежимо ваші можливості на цих ринках. А це буде для них, ну, кардинально міняти сприйняття цієї війни. Ну і нарешті ключове – Україна. Що потрібно в цій війні? Отам наші склади. Ми вже зрозуміли, що з Росією воювати нам не треба буде, тому що вона вас боїться. І до НАТО вона ніколи не піде. Але ми вам відкриваємо всі склади, забирайте, знищуйте. Війна на території Росії – супер. Червоні лінії, ядерна зброя. Путін, ти можеш там десь говорити, нас це мало хвилює, тому що ядерна зброя є не тільки в тебе. І, безумовно, з урахуванням якості твоїх мілітарних арсеналів, ну, ще невідомо, чи в тебе все, що там працює. І так далі, і тому подібне. Оце має бути. Але ми бачимо з вами трошки іншу риторику, яка якраз таки є стимулюючою для Путіна. Що він сьогодні? Дивіться, як він себе поводить. Знову ж таки, за останні там 6-8 місяців до Путіна, а він людина, я вже неодноразово казав, якщо є справжня криза, він втікає від неї, ховається від неї, тому що він внутрішньо не готовий. Ну, це достатньо слабка людина і так далі. Але сьогодні він себе знову поводить нахабно. Починає хіхікати, починає там оці образливі фрази говорити, та ми зараз їх там, так, і так далі. До речі, про ту внутрішню кризу, від якої він зазвичай тікає, або від кожної кризи, яка не подобається Путіну, він зазвичай закривається, не коментує, не говорить і загалом робить вигляд, що її не існує. І це можна вчергове побачити на прикладі Сирії, тому що режим Путіна, який був в Сирії, який підтримував Асада, який, відповідно, руками Асада робив те, що хотів у Сирії в цей самий момент, коли Асад опинився десь під Ростовом, робить
вигляд, що нічого не відбулося. Взагалі коментарів ніяких немає. Жодного повідомлення від Путіна з путінського рота не прозвучало в цей самий момент. Ну і знову таки дивно, як на мене, тому що Україна, яку Путін намагався захопити за 3 дні, стоїть 3 роки, і це вдарило по тому віличію Росія, значить, путінський режим, путінський авторитет у світі мав би вже пошатнутися. Потім режим Асада, який впав, і це теж мало би пошатнути режим Путіна. Потім протести в Сакартвело, які відбуваються наразі, і коли Картвели говорять про те, що їм не подобається те, як Іванішвілі під путінською рукою робить свої реформи в Грузії. І це теж мало би вплинути на авторитет Путіна. Але у підсумку, чи впливає питання? І, по-друге, чому, бачачи всю цю повну картину, світ, Європа продовжує нав'язувати нам таким чином мирний руський мір? Як би це зараз не звучало? Ви практично в питанні відповідаєте на це. Це проблема не Путіна, тому що зрозуміло, що це за людина, зрозуміло, як він реагує на ті чи інші кризи, і зрозуміло, що психологічно він не є стійкою людиною, яка може приймати. І більше того, він і не приймає рішень. Воно все йде так по течії, як йде, да? І так далі. Але проблема в відсутності політичного лідерства сьогодні, в сучасній політиці. Світ, демократичний світ, не готовий до викликів, не готовий до жорсткості, до протистояння. Дивіться, це не тільки Путіна стосується. Ми ж бачимо, що там з мігрантськими кризами відбувається, да, там з мультикультуралізмом як таким, з цими концепціями. Дивіться, на територію твою, наприклад, у дуже високорозвинутій європейській країні приходять люди, які говорять, нам там складно жити в себе, ми хочемо вас, дайте нам якісь там можливості жити вас. Вони їм дають цю можливість, після цього ці люди починають нахабніти, вони кажуть, дивіться, ми хочемо, щоб були наші закони, від яких ми втікали зі своїх країн, там, з африканського континенту чи з Близького Сходу. Ми там тими законами користувались, вони змусили нас втікати, ми тепер хочемо, щоб вони були тут вас, щоб розруйнувати вам ваші правила, ваші закони. І що, ви бачите жорстку відповідь європейських країн? Ні. Вони пробують все ж таки якось під це підладнатися і знову ж таки виступають як аутсайдери. І так само по відношенню до російської, ну чи як ви говорите правильно, руского міра, тому що це набагато більш ємніше поняття, ніж Російська Федерація. Ну тобто, руський мір це є концепт, це, скажімо так, синонім зла сучасної ітерації зла. Що таке зло? Руський мір і так далі. Але повернімось до Сирії, там набагато більш глибока криза. І це питання не тільки Російської Федерації. Росія взагалі втратила суттєві впливи на Близький Схід. Ну, ми ж бачимо, да? Ну, тобто програють два партнери – Іран і Росія, які були просто неймовірно зацікавлені в дестабілізації Близького Сходу, в постійній атаці на Ізраїль, провокації там якогось там нестабільності і так далі. Сирія в тому випадку, це ще для Росії було важливо, тому що вона блокувала можливість побудувати газогін, такий фундаментальний через Сирію, із Катару, через Туреччину, Туреччині хаб і, відповідно, до Південної Європи. І це, знову ж таки, обнулювало можливості Росії там якось впливати через північні потоки, газові потоки, впливати на європейську загальну політику. Є багато чого, що чітко доводить, що Російська Федерація, по-перше, не має якоїсь стратегії розвитку, окрім формування нестабільних регіонів за рахунок провокацій там воєнного чи там інших типів провокації на цих територіях. Друге, Російська Федерація вкрай не зацікавлена в тому, щоб десь щось було сталим, стабільним і фундаментальним. Вона зацікавлена в хаотизації міжнародних відносин. Російська Федерація не має ресурсу для того, щоб це все контролювати, тому дійсно вибудовувати якісь концепти на різних територіях. Російська Федерація якраз таки парадокс в тому, що вони замінюють дійсно побудову контролю, вони замінюють понтами своїми. Да? Ну, тобто вони кажуть, ми тут все контролюємо. Потім хтось приходить, ну, наприклад, Аташріри якийсь в Сирії приходить, каже, хто це? Та давайте знищимо їх. І з'ясовується, що Росія нічого не може зробити. І так, знову ж таки, на всіх напрямках. І коли ти приймаєш, от Україна, от всі вважали, що Україна як суб'єктна країна відсутня, ну, давайте ж об'єктивно, ну, на жаль, це була, ми вже це обговорювали не раз, це була наша традиційна, скажімо, формат поведінки на зовнішніх ринках. Ми приходимо навіть сьогодні, багато хто, і
політиків, експолітиків, да, там, екс-міністрів там, чи ще когось, вони навіть сьогодні на зовнішньополітичних ринках демонструють оцю вторинність свою. Да? Ну, тобто вони принижують самі себе і принижують через своє самоприниження, принижують концепцію української, українського громадянства, української державності як такої. Але між тим, всі ж вважали, що Російська Федерація, вона про це говорила постійно, що вони достатньо швидко можуть там знищити велику країну в Європі, наприклад, Україну, мілітарним шляхом. І так само, як ви говорите про Грузію, вони знову ж таки, я сумніваюся, що от все, що відбувається в Тбілісі, там в Руставі, в Кутаїсі, що все це робить виключно уряд Іванішвілі Кобахідзе, да? Я ну, сумніваюся, тому що модель поведінки, формат поведінки, тип боротьби з, скажімо, протестувальниками, все це повністю заклішоване, як це робить завжди Російська Федерація. І тому я не сумніваюся, що там і присутні і інструктори, і присутні виконавці з Російської Федерації, Росгвардія. Ви ж пам'ятаєте, коли вони йшли колонами, заходили в 22-му році на територію України, 30% всіх колонах – це були представники Росгвардії і каральних загонів ФСБ. Для чого? Для того, щоб влаштовувати тут фільтрації, оці табори, щоб люди зникали. Ну, скажімо так, щоб вони проходили через дикі тортури, тому що їх ненавидять, і щоб вони потім зникали, чи були депортовані і так далі. От вони сьогодні працюють в Грузії, в мене в цьому немає жодного сумніву, тому що, ще раз, сценарно це так виглядає. Але це все є агонія, це про те, що ми говоримо постійно. Це і є агонія недорослої імперії під назвою Російська Федерація. Недорослої, ну, вона просто не може бути ніякою, тому що там немає ідеології, там немає стратегії і так далі. І там є достатньо примітивний диктатор, який абсолютно, ну, ще раз, як тільки виникає криза, а сучасний світ – це постійна потреба оці кризи вирішувати, він зникає. І тому проблема, знову ж таки, якщо вже підсумувати все, проблема не в Путіні, не в Росії. Все зрозуміло з точки зору їх там навичок, можливостей і так далі, ресурсних можливостей. Проблема в тому, що сучасна, ще раз, європейська політика не має прямого індивідуального лідерства, а є тільки колективна довга дискусія. Оця довга дискусія – це єдине, що дає шанс Росії на виживання. Не буде цієї дискусії, от припиниться дискусія і будуть приймати швидкі рішення. І буде виходити людина і казати, дивіться, тому що дивно, от деякі політики, я не буду прізвища називати, з європейських країн, вони спочатку говорять одне, потім щось там відбувається, і вони говорять протилежне, і говорять, що ні, треба все ж таки, певно, там не стільки давати можливість Україні знищувати дальнобійними інструментами Російську Федерацію, скільки треба шукати можливості припинити цю війну за столом переговорів. Ну, це зовсім для мене дивно виглядає. Але між тим, от поки оце буде, оця довга дискусія і небажання брати на себе індивідуальну відповідальність, це буде стимулювати Росію продовжувати агресію, не тільки в Україні. Пане Михайло, у вас є пояснення, для чого Путін в Ростові збирає всіх збитих льотчиків? Ну, тобто, на що йому Янукович? Для чого йому Асад? Ну, я так розумію, що якщо в Сакартвелу таки відбудеться революція в повному розумінні цього слова і повалення цього російського режиму, то, відповідно, там, напевно, буде Іванішвілі. Ну, тобто, є розуміння, для чого він збирає всю цю кампанію і коли, відповідно, буде сипатися режим Путіна? Вони всі одним літаком будуть кудись летіти? Чи все ж таки кожен на своєму? Ох, складне питання. Для чого збирають? Очевидно, він просто продає білети. Вони ж потім виплачують там певну мзду. Я буду використовувати для Росії це слово. Я маю на увазі, оці всі Асад і Янукович, вони ж платили за те, що і будуть платити за те, що вони там можуть отримати певні гарантії і так далі, і тому подібне. І крім того, Путін таким чином показує, якщо ми вже говоримо про політичний аспект, показує для всіх тих, хто орієнтується. Ну, дивіться, є ж багато ще людей, там, наприклад, у Венесуелі там сидить Мадуро. Да? Він так само зрозуміло, що як тільки виникнуть певні проблеми, він буде знаходитись або в Ірані, або в Російській Федерації. Хоча в Ірані, мені здається, що скоро сам Іран буде знаходитись, знову ж таки, представники КСІРу будуть знаходитись в Російській Федерації. До моменту, і тут ми переходимо до ключового. Ну, тобто, це такий. Дивіться, видно
Реєструєтеся, будь-який момент зможете купити квиток для того, щоб отримати російські гарантії безпеки на території Російської Федерації. Будете платити абонплату за те, що ви тут знаходитесь, щоб вас там ніхто не міг щось з вами зробити. Ну тільки якщо ми там самі захочемо прибрати вас, тому що ви там занадто чогось багато знаєте, то ми це зробимо. Але є ще один аспект, про який ви говорите, і мені здається, що це дуже складний аспект, що коли буде демонтуватися, буде демонтаж системи Путіна, куди вони будуть зникати. А мені здається, що в них немає шансу кудись зникнути. Тобто вони не зможуть, жодна країна, навіть ті, які сьогодні є там партнерами, ну, окрім Північної Кореї, хоча я думаю, що Північна Корея так само не буде до цього мати ніякого відношення. Ніхто не надасть притулку, якщо вони будуть живі, суб'єкту Путіну і найближчому оточенню. Чому? Тому що якщо там Асад все ж таки токсичний, зрозуміло, і так далі, але він відносився до певного табору, ще раз, тут дуже важливо зафіксувати, до певного табору, де ключову роль відігравала саме Російська Федерація. Тобто домінуючою силою в цьому таборі, домінуючою країною є Росія. І всі, хто на неї орієнтувався, хто отримав від неї там доходності певні, в тому числі, хто будував режими, орієнтуючись на замовлення Росії, тому що такі, як Сирія, ну, такі, як Асад, безумовно, вони орієнтувалися на замовлення Російської Федерації, певну роботу виконували на замовлення, я маю на увазі геополітичну, регіональну роботу і так далі. Вони всі розуміють, що можна буде поїхати на територію України під назвою Російська Федерація. Але коли буде прибрана ця країна, то цим людям немає куди, тому що немає домінуючої більше території, куди можна приїхати. Китай такої території точно не буде. Китаю абсолютно. Він сьогодні може говорити, там, Індія, Китай, Туреччина навіть. Вони можуть говорити про те, що їм цікаво співпрацювати з Російською Федерацією. Це спекулятивні доходи, і вони будуть на це орієнтуватись. Ми з вами про це в ефірі вже неодноразово говорили, що не треба вважати світ україноцентричним. Зрозуміло, що багато країн сьогодні на цих спекулятивних ринках заробляють в рамках своїх національних інтересів. І засуджувати їх тут, ну, якби дивно, можна з ними працювати, пояснювати там більш важливі якісь моменти, і вони будуть на щось реагувати позитивно, на щось взагалі не реагувати і так далі. Але в момент краху путінської вертикалі жодна з цих країн не надасть можливості Путіну там знаходитися. Чому? Надто токсичний. І більше того, він і був гарантом токсичності для багатьох інших. Таким ти не даєш можливості десь там знаходитись, тому що це буде абсолютно точно руйнувати, суттєво руйнувати твої можливості далі там працювати в рамках глобальних дискусій. Я маю на увазі той же Китай. Ну, навіщо їм там Путіна тримати в себе, там, чи Патрушева тримати в себе? Ні. Чому вони будуть до кінця поводити себе максимально агресивно? Чому вони взагалі вважають, що ця війна може мати тільки один фінал, збережений, дивіться, фінал. Не, це не вже не про програш, і не про те, що ми там говорили про обнулення репутації Сполучених Штатів. Ні. Єдиний фінал цієї війни – це збереження монополії авторитарної на території Росії на необмежений час. А це можливо тільки, якщо країна не програє, не залишить територію України. І безумовно, вони в це сьогодні вкладаються повністю, тому що, знову ж таки, абсолютно точно підсвідомо розуміють, що потім вони будуть зникати. Немає території, куди вони можуть, як Асад, чи той же Янукович, чи там ще якісь люди, диктатори, да, сховати. Пане Михайле, ми говорили про те, що режим, коли почне шататися, хитатися, та путінський режим, то, відповідно, це, скоріш за все, розпочнеться з регіонів, які вже давно говорили про свою самостійність і заявляли про це. Ну, і, відповідно, це буде там якісь дальні регіони Росії. А тепер ми, знову ж таки, бачимо Сирію, ми бачимо Грузію, ми бачимо, ну, там, забираючи, наприклад, з Сирії свої кораблі, ми розуміємо, що таким чином наступною Росія втратить вплив на Африку. Тобто це вже можна назвати оцим початком хитання цього режиму? Чи це ще не воно? От, чи ми ще чекати цю історію? І так, і ні. Так, тому що Росія постійно демонструє от невідповідність дій тим заявам, які вона робить. Але дивіться, якщо ми беремо Центральну Африку, звідти європейські країни вийшли, ми ж бачимо з вами, це відбувається особливо інтенсивно в останні три роки, під час війни в Україні, замість того, щоб там підсилити свої тиски, вони надали можливість Росії практично повністю контролювати центральноафриканський регіон, ми ж бачимо, да, там багато переворотів було
А там це природні копалини, достатньо важливі для певних глобальних ринків. І Росія сьогодні формує таку мережу, я ще раз підкреслю, 33 угоди про військово-технічну співпрацю. А це, по суті, резидентура головного управління Генштабу Російської Федерації, ну, ГРУ. Це воєнна розвідка. Вони там контролюють ці території. Європа нічого там не робить. Там є така величезна присутність Китаю, але Китай – це сировинні ринки, і він, безумовно, там працює над тим, щоб збільшити постачання саме в Китай там металів, нафти і так далі, і тому подібне. Російська Федерація формує, скажімо так, уряди впливу, формує там свої інститути радників фундаментально, і так само на Близькому Сході. На Близькому Сході вона програє, це очевидно. І вона може програвати і в Африці, в тому числі і в Латинській Америці, але для цього потрібні трошки іншого типу дії. Ну, просто інші дії. А європейці не готові. Вони готові жити, знаєте, в такому форматі. Вони навіть, на мій погляд, сьогодні європейці готові повернутися до, скажімо так, останніх років холодної війни. Ну, ти собі ж розумієш, що війни не буде гарячі, і тобі так прикольно, там є протистояння якесь, можна фільми знімати. Можна там Іванів в ушанках показувати, да, і, ну, і таким чином там сміятись. Тому що ти розумієш, що ризиків немає. От в цьому проблема сучасної Європи. Вони хочуть повернутися до останніх років холодної війни. Тому вони, до речі, коли ми повернемось до початку ваших питань, з точки зору мирних так званих планів, це і є спроба повернутися за рахунок України до формату холодної війни. А сьогодні немає формату холодної війни, тому що Путін не може жити в форматі холодної війни. Він може жити в форматі тільки експансії і тільки понтів своїх. І вони будуть це продовжувати робити. Чи хитається режим за рахунок там тих чи інших територій? Ну, знову ж таки, повернемось до Грузії. От в чому проблема Грузії? От дивіться, в моменті, коли вже вони заарештували Саакашвілі, коли вони вже обнулювали один за одним внутрішні закони, які так чи інакше дозволяли там існування альтернативної політичної системи, ну там чи альтернативних партій. Що робила Європейська комісія? Я вам нагадаю, вони продовжували казати, та ні, ми готові співпрацювати з Грузією, ми будемо, ви ж пам'ятаєте, вони їм сказали, ви будете членом в Європейський Союз. Це було ж паралельно з нами, про НАТО, ні. Але про Європейський Союз, вони ж казали так, Молдова, Україна, Грузія. Більше того, скажімо так, колеги Іванішвілі це продавали. Дивіться, в нас тиша, ми домовились з Росією про все. Відкриваємо там авіасполучення Тбілісі-Москва практично. В цей же час європейці стимулюють переговорні процеси щодо вступу у Європейський Союз. Це ж все було рік тому. Тобто, замість того, щоб от в цьому є проблема сучасної європейської політики, замість того, щоб вийти і сказати, дивіться, все заблоковано, ніякої фінансової допомоги, а було багато фінансової допомоги для Грузії часів Іванішвілі від Європи і від Сполучених Штатів, ніяких переговорів, ніякої євроінтеграційної перспективи, ніяких можливостей вільно подорожувати у Європу, були відкриті кордони між Грузією і Європейським Союзом. І так далі. От якби це було зроблено, а що робили навпаки, стимулювали? Чому? Тому що в Європі думали, ну, трошки така дивна, я не буду там інші слова використовувати, для мене це дивна логіка. Вони чомусь вважали, що вони за рахунок цієї відкритості, от те, що вони будуть навпаки закривати очі на абсолютно авторитарні тенденції, які ми бачимо сьогодні, ну там, чи тоталітарні тенденції, які бачимо сьогодні на грузинському ринку політичному, вони будуть на це закривати очі і будуть показувати інший приклад. Дивіться, ми вам відкриваємо двері до нас. Вони не зрозуміли, що вони не з простим громадянином Грузії говорять, що вони говорять з технологічною конструкцією, яка була побудована Російською Федерацією, як альтернатива тому, що пропонує Європа. Але ця альтернатива була більш жорсткою. Тобто, що робила Росія? Жорстко купляла людей, корумпувала людей, да, ну, мається на увазі грузин. Скажімо так, постійно нагадувала, що якщо ви не будете слухатись Росії, ми повернемось до концепції 2008 року і почнемо далі просуватись по вашій території мілітарним шляхом. Росія показувала, дивіться, що ми робимо з Україною, ми будемо вас так само атакувати, але там Україна все ж таки умовно 30-40 мільйонів, а вас тут 3 мільйони. Чи ми з вас там знищимо за дійсно 3 дні? І так далі. І Європа, замість того, щоб це все усвідомити і не конкурувати з Російською Федерацією на грузинському ринку, вона навпаки давала одну, вибачте мене, плюшку, другу, третю, четверту. І на виході що?
І на виході те, що ми сьогодні з вами бачимо, коли жорсткі розгони абсолютно, на мій погляд, сміливої грузинської опозиції, чи навіть не опозиції, а громадянського суспільства, тому що там багато людей, які до опозиції не мають ніякого відношення. І в цьому приймає участь безпосередньо Росія. І, але ви бачите якусь реакцію, знову ж, Європи, Сполучених Штатів? Тиша. Як все, що відбувається на післярадянському просторі. Чому? І тут ми повертаємось до головної хвороби 21-го століття, на мій погляд. Це хвороба під назвою «Ми вважаємо територію вільних держав, які були побудовані після розпаду Радянського Союзу, територію впливу Російської Федерації». Ти задаєш питання «Україна, Білорусь, Казахстан, Грузія, Таджикистан, там, Вірмени, будь-що, ну, крім, може, Азербайджану, який там більше схильний до відношень з Туреччиною, чи там країн Балтії, які абсолютно круто вийшли на початку 90-х і зникли з цього всього марева під назвою екс-Радянський Союз. Але дивіться, і ти пояснюєш, ми не Росія, ми не хочемо з ними мати ніяких відношень. І тут ми переходимо до того, що говорить Україна постійно. Чому ви нас позбавили права бути членом загальноєвропейського безпекового простору? Чому? Ну, тобто, інші країни Східної Європи, Угорщина, Словаччина, Чехія, Польща мають право. Ми ні. Чому? Мотив який? Чому ми не маємо права? Тому що ви вважаєте, що ми є територією впливу Росії, що Росія має право тут вчиняти необмежені поліцейські функції, тобто просто безкарно нас вбивати. Ну тоді публічно про це скажіть. Ну, скажіть своєму виборцю, що дивіться, ми вважаємо, що люди, які не мають ніякого відношення до Росії, можуть бути знищені Росією, тому що ми боїмося прийняти відповідні рішення. От так це має бути сформульоване. Без всяких ефемізмів там про якісь там, давайте з Росією про щось розмовляти. І так само грузини. От в Європі вважають, що грузини так, вони ж начебто хочуть іти в Європу, але дивіться, там же Росія, там же російська мова є якась, там же є російська присутність, там російське телебачення працює. Ну це територія впливу Росії. Ну давайте закриємо очі на те, що там робить Іванішвілі. Але паралельно будемо давати гранти. Чому? А щоб Іванішвілі міг сказати, дивіться, який рівень життя ми вам тут побудували. От в цьому проблема. Проблема в неготовності речі називати своїми іменами перше і брати на себе відповідальність за ці неправильні речі. Пане Михайле, тут я хотіла би озвучити повідомлення з чату. В мене є відповідь на це питання, і я її неодноразово озвучувала, але ну, я, певно, дам це право вам, тому що пані Валентина питає, ну, якщо так, знаєте, авторитет Путіна пошатнувся, якщо так, знаєте, він вже не є тим правителем Великої Росії, як його колись бачили до початку війни в Україні, відповідно, то чому ми все-таки погоджуємо на перемовини, і якщо все-таки Росія на них погодиться, і Штати примусять нас капітулювати. Це, певно, до питання того, що, знову ж таки, напередодні стало відомо, що 44% українців довіряють Дональду Трампу. Просто, щоб ви розуміли, в Угорщині, а це лояльна і до Штатів країна, і в тому сенсі, що Віктор Орбан дружить з Дональдом Трампом, і там би мав би бути найбільший показник, але ні, там 37% довіряє Дональду Трампу, а в Україні чомусь 44. Тому я, певно, попрошу вас відповісти на це питання ще раз. 44% – це люди, це нормальний відсоток для країни, яка знаходиться в тяжкому психоемоційному стані, тому що 3 роки йде війна. І тут не треба ображатись, всі хочуть отримати рішення. Ну, тобто, хтось більш раціонально до цього ставиться, хтось розуміє, ну, я маю на увазі ті, хто раціонально розуміють, що немає простих рішень, що навпаки є тільки складні рішення, і ці рішення треба приймати. Але велика кількість людей, вони все ж таки хочуть, щоб хтось прийняв відповідальність і рішення. І, відповідно, тоді 44%. Вони вважають, що можна прийняти рішення, які так чи інакше приведуть до справедливого фіналу. Просто ці 44 ж вони хочуть, довіряють пану Трампу, але хочуть все ж таки справедливий фінал війни, давайте будемо об'єктивні. Тепер щодо примусу до переговорного процесу, до капітуляції. Ну, капітуляція неможлива, в Україні це навіть не треба обговорювати. 3 роки війни – це не про капітуляцію однозначно. Друге, щодо переговорів. Ну, тут же питання, і президент говорить України про це. Переговори – зрозуміло, але переговори з яких позицій і через які інструменти? І на якій юридичній базі?
Якщо це переговори на базі міжнародного права, якщо це переговори через примус Росії, а Росія має бути примушена через там економічні втрати, мілітарні втрати, і якщо це переговори з жорсткої, сильної позиції України, то так. Чому? Тому що ви будете утримувати на цих перемовах, переговорах вже переваги певні. І це може зайняти якийсь час, але цей час буде часом домінування України як такої. Не через мілітарну тільки компоненту, але через дипломатичну компоненту. Питання в тому, що я ще раз повернусь до того, про що ми трошки вище говорили. Для Росії сьогодні не Україна вже важлива, тому що розуміє, що вона тут нічого не отримає. Для Росії якраз таки важливо доламати європейську солідарність з одного боку, щоб було більше там якихось цього хаосу, а з іншого боку принизити Сполучені Штати. Це настільки очевидно, що вони хочуть, щоб, дивіться, пане Трамп, зіграйте в сценарій Путіна, в гру Путіна. Ну давайте, ви зробіть вигляд, що ви це запропонували, але давайте ви повністю просто зробите так, як пропонує Путін. Тобто, що це означає? А давайте ми примусимо тільки Україну. А давайте ми використаємо Україну для того, щоб забрати в неї щось і віддати Росії. А давайте ми скажемо так, що Російська Федерація, яка почала агресію проти міжнародного права, не відповідає за цю агресію. А давайте ми зробимо так, що Путін не є кривавим злочинцем, ну і не буде знову ж таки там на трибуналах відповідати і так далі. А головне, а давайте зробимо так, щоб Росія не платила за цю війну взагалі нічого. Ну це ж трошки дивно, да, інфантільно вважати, що пан Трамп цього не буде розуміти і не буде грати от в такого типу гру. Тому що після цього виникає питання, так, а хто ж головний в цьому світі? Хто є хто? Хто до кого йде за інструкціями, як себе поводити? І тоді якби глобальне лідерство виглядає трошки інакше. І тоді трошки інакше себе поводять інші країни, той же Китай. Чому? Ну тому що, ну, якщо Росія, яка є, як ви правильно говорите, сьогодні зафіксована, мілітарно нікчемна. Та, ресурсно велика, але мілітарно нікчемна. Якщо Росія програє війни там на Близькому Сході, в тій же Сирії і так далі. Якщо Росія сьогодні змушена звертатись до Північної Кореї, як до найбільш потужної, зараз сарказмом говорю, країни, для того, щоб вона допомагала їй у війні безпосередньо, у війні проти не НАТО, а України. Якщо Росія сьогодні продає там з демпінгом, продає все, що тільки можна, щоб отримати додатковий доход для фінансування війни, ну це трошки інакше, тоді що Китай? Тобто і цю країну ви боїтесь, цій країні ви даєте місце за глобальним столом, ця країна починає нахабніти за цим столом. Ця країна говорить, я головний, я тут, скажімо, спікерствую, я тут головую. То чому Китай має себе поводитись як країна, яка там десь має про щось попросити чи з кимось про щось поговорити? Пане Михайле, я буду дякувати вам за цю саму розмову. У нас трохи підводить інтернет-з'єднання, але тим не менше час нашого спілкування все одно добіг до свого завершення. Я дякую вам за роз'яснення, за коментарі. Ну і, звісно, кажу до наступної зустрічі. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк був з нами на зв'язку цієї години. Дякую за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під нашими відео. Робіть так і надалі. Ну і, звісно, бережіть себе. Побачимося з вами і па-па.